в этих местах остались лежачие інваліди, дитини з інвалідністю, старики. У цих місцях залишились лежачі, інваліди, діти з інвалідністю, літні люди. Вони просто не мають куди їхати звідти. Те, що ми робимо, то медична допомога, препарати для них. Найголовніше для цих людей – проста розмова. Зустріч з іншою людиною, яка просто хоче сісти на лавочці, потримати за руку і сказати, що все буде Україна, все буде добре. Сказати, що все буде Україна, все буде добре. Вірус кудись підхватила. І сама собі приписала, сама себе лікувала. 3 дні було дуже зле, сьогодні трішки краще. Ну, треба, чи нема запалення, чи немає бронхіту, щось, ну, слабо. Спеціалісти подивилися. Спеціалісти подивилися. Бо найближче лікарня – одна з 40 кілок, це Покров. І там теж насищеність людей така дуже… Нікуди не попаде. А у вас от немає медсестри? Є. Сімейний врач був, яка покинув нас. Ну, це ж Пічіха, Наташа є. Медсестра є. Медсестра є. Ну, як, що там з'являється, якісь ну, ліки там, чи що, то вона згодить. Гуманітарні ліки дають, вона видає. Видають, ну. А так? Фахівець і фахівець. Да. Дома можна показати? Да. Це я бачу. А можна? Да. Можна сидіти. На цукор. Зараз він нічого не міряв. А було повишено. Принімаю метамін 500. А, таблетки. На польський же і 5, 5. Ідеально. Приїхало з нами 2 лікарів, 3 парамедиків і 1 медсестра. Приїхали з нами 2 лікарі, 3 парамедики, медсестра, я фармацевт. Те, що ми можемо зробити тут, а маємо УЗД-апарат із собою, можемо зробити кардіограму, поміряти тиск, сатурацію. Прості обстеження, які лікар може зробити своїми руками, своїми очима. Усе, що треба – порадити, залишити ліки і підтримати цих людей, які тут залишились. Гучно навколо, а вони тут живуть. Громко вокруг, а вони тут живуть. Прийшла жіночка, купила сиру, сметани, каже, там врачі приїхали з 50-ту, я до скількох не знаю. Кажу, оце мені якраз і треба. Ноги болять, коліно розпухше, а їхати немає куди. І поїхали, па куди поїдеш. А нога болить сильно. Може, доктора що їй підкажуть, може, мазі які треба, може, які процедури треба. Прошлий год просто на цій нозі робилася операція варикоза. Може, які осложнення, я ж не знаю. Робота в нас фізична, важка. У мене з серцем проблеми. Звісно, хотілося ж більше, кажуть, узнати, що там з ним. Ну, поки хоч так. Судюся на кардіограму. Що у вас? Ну, от я, допустимо, у мене щитовидка є. Щитовидка. У мене теж є. Да? У мене щитовидка. Ну, я як? Я стою на учоті. Я стою на учоті. Ну, після мене Таня була. Нам би, звісно, якби більше ще, щоб я глазного хотіла пройти. Ну, я рада, що приїхали, що я гіпертонік, що дали мені таблеточки. А якщо от вам треба ліки, то їх поїхати купити? Ну, Покров. Покров. Покровське. Кого транспорт є, або нанімати, або просити, щоб купили. Давай, дають гроші, люди. І от тут тільки туди добирати. Самі собі приписуємо. І то, якщо дощ рязки йде, дорога вона куди не проїзна, і півкілометра дороги не проїзної. А через Гуляйполе їхати, там бої йдуть, дуже накладно їхати туди. Не кожен ризикне туди поїхати. Руки в ваш нос. Така я одягаю. А яким пальцем? Яким пальцем? Цим пальцем в ваш нос. Так. Но
Во-первых, ми общаємося з По-перше, ми комунікуємо з органами охорони здоров'я, аби вони могли нам сказати, де потрібно і що потрібно. До громад ми приїжджаємо на швидких. Деякі наші автівки вже постійно на території України знаходяться, а на деяких ми приїжджаємо з Польщі. Так виходить, що потрібно приїхати з Польщі. Люди, які залишились у прифронтовій Успенівці, попри часті обстріли, відсутність електрики, медичного обслуговування аптеки, продовжують господарювати. Після огляду лікарів ідуть поратися далі, повертаються до буденних справ. Вода є в колодязі. Це колодязня не питна. Колодязня питня. Ми привозимо те, що готують кушати воду і пити. А так, ми спочатку генератором пользувалися, а потім поставили сонячні батареї. Ми держимо хазяйство, заробили і зробили. І тепер ми з світом. Корови, свині, свиноматки. Трудимося. Я любитель кролів давно, то поголів'я по-разному буває. Коли більше, коли менше, от, як сказати, все залежить від природи теж. Маленькі є, коленятка повиводили, поприводили. Ну вони зараз у вуточках, їх не видно, а ті більші повилазили вже самі. Війна на розплод не повліяла. До війни були і гуси, ми тримали і гусей, і то, ну, а тепер війна, інкубатори під окупацією, поїхати туди вже, як картицю, не візьмеш. А на ринках зараз дуже ціни на них піднімали, що гусеня 140-150 гривень маленьке коштує. Це дуже, для нас пенсіонерів це дуже накладна ціна. Ну, вроді цибульку, картошечку, огірочки. Часничок, таке, що необхідне. Цей рік у нас не вбіжали дощі, і що зима дощова була, і весна дощова. От так от опалило. Люди повертаються до своїх домівок, тому що люди були, виїжджали. Люди в нас роботящі. Роблять на землі біля своїх домівок. Наша територія не була окупована, але лінія, так сказати, зіткнення проходить в нас буквально в кілометрів 15-20. Була і авіація, яка дуже руйнівно пройшлась по селу.